Всім привіт, всім доброго раночку. Сьогодні я, бачите, як дуже рано починаю своє відео. Зараз тільки 7 годин ранку. Я вже проснулася, умилася, така, що це ще заспана трохи. І сьогодні в нас у Дінька день народження. І він ось скоро повинен приїхати. Альона вже скоро повинна його привезти. Бо сьогодні його будуть вітати у школі, в класі, і тому він сьогодні піде в школу один день. А далі, що там, не знаю, їм ввечері до лікаря, той, що робив йому пальчика, і вже там будуть дивитися, скажуть тоді, там, що, не знаю, чи в школу буде вже ходити, чи не буде ще ходити, в общем, не цей. Не знаю. От. Я тож встала раненечко. Все зробила і, думаю, чекаю. Іменинника. Ну, ми святкувати сьогодні не будемо, тому що понеділок, ну, батьки на роботі. І ми перенесли це все на вихідні. Так як йому 10 років, юбілей, перший в Дениса такий юбілей. Тому день народження буде на вихідні, і в суботу вони будуть святкувати десь в якомусь розважальному то дитячому комплексі, він там з друзями. От, а в неділю вже ми тут бабушки-дідушки поприїжджаємо, як то кажеться, вже, ну, його привітати з днем народження. От, сьогодні так, тільки вже фактично в нього день народження, а будуть вже вітання і святкування будуть на вихідні. Мені ще торти пекти Денису, я ж пообіцяла, тому будуть ще торти, мені два прийдеться пекти і на суботу, і на неділю. Буду пекти такий медовий, як я пекла. І дуже всім сподобався. Альона вчора казала, як я ніяк не можу забути його смак, дуже смачний. І буду пекти іще і стерхазі. Тому буде в мене два торти. І я так думаю, що два торти за один день – це мені буде занадто. Тому я треба буде вибрати якийсь день, коли в мене буде вільно, і напекти коржі на медовик. Їх можна напекти зарані, напекти в кульочок покласти, вони будуть прекрасно зберігатися, а тоді тільки кремом перемазали, та й все. О, то треба буде якось так ще зробити. А тепер все, чекаю Деньку. Так, дзвонок в двері, приїхав наш іменинник. О, наш іменинник приїхав. З днем народження, Денька! Дякую. Ми з Денькою вийшли на вулицю. У нього ж таки сьогодні день народження. То йдемо купляти якусь вкусняшку. А воно сьогодні таке сонце, хоча не тепло. Вітер і плюс два всього. Прохолодненько. Ну, вийшли трошки прогулятися. Зараз ось зайдемо в Аврору. Та це ж я знаю, він якусь зараз іграшку з мене, якусь вкусняшку з мене витягне. Аврора, звісно. Дяня одразу до іграшок, хоча тут такі іграшки. Ой, тут диви, Дяня, скільки додавалося іграшок. Ну, тут всякі такі для маленьких. Скільки стало цілий ряд іграшок, багато. В Аврорі тепло, так гарно, на вулиці холодильник. Ой, музика кричить, щоб не знімали. Бачиш, які машинки прикольні. Ну, ти вже виріс, да, з таких машинок у нас. Раніше це було б за щастя. Ось, диви, які прикольні, малесенькі ось. Да? А ось, диви, як екскаватор маленький. Але зараз вже Деня в нас не по цим ділам. Що вже побачу? О, Боже. Деня в нас зараз тільки по оружию і все. Іграшку вже Дені знайшли. Це, Боже, за що тут? Це 229 гривень. Кітички Гармані! Угу. Ну, тепер щось ще ось виберемо. Вкусняшку. Що, контика хочеш? Так. Да. Одненького? Чи ще бери одненького? Бери ще. Там, диви, вони різні вон є. Вон рожевий є, голубенький, є різні. Я люблю голубенький. Да? Ну, дивися. А ось у вафелька така є, не хочеш? Фундучині. Ні. Із горішком, фундуком. Не хочеш? Є таке,
Хоч як хочеш. Дякую. Да, дякую. Йдем. Дякалка, дякалка. А так, що тут ще цікаво є в Аврорі? Цікавого в Аврорі. А, зранку людей нема, так хорошо. Іграшок ціла купа. В Аврорі все цікаве. О, є ось, хто в мене колись був писали, глядачі, де я купую кисневий порошок. Ось дивіться, в Аврорі теж він є. 1 кілограм. Ось 149 гривень. Кисневий відбілювач. Я була останній, я і тут купляла, і останній купляла в прем'єрі була в себе. Так, ну що, йдемо на касу? Да. Йдемо вже з подарком. Це ж треба таке, це ж він грає. Це із якої ігри Діня? Стендок 2. Що? І стендок 2, і контроль. А, стендоф, і стендофа. І стендофа, і контроль. От, і оце ж оттуда. Ці штуки, іграшки ці. Це що, для, що дитині треба? Що дитині треба? Так, а ми зараз ще сходимо на нову пошту, там будуть, мабуть, тікати додому. Бо якийсь вітер холодний такий. Аби не було вітру, було б супер. А так, наче й сонечко, але холодний вітер. Сьогодні я отримала нову каву, ви вже побачили, із серії Тафлер. Компанія це та ж сама, 25 Coffee Roasters. І цей раз я собі замовила бразильську каву. Це кава з кофеїном, тому що в мене якби без кофеїну в мене ще багатенько, а з кофеїном у мене ну, ось майже тут немає, вже майже пустий пакетик. Тому я замовила з кофеїном. Я ж кажу, кава в мене розходиться, бо в мене і клієнти п'ють, і Альона приїжджає, п'є, і я п'ю каву. Але я собі з кофеїном ну, дозволяю випити раз в день, ну, щоб тиск не піднімався. Взяла на спробу таку, бразильську я ще ніколи не куштувала. Написано, що кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Я й просила таке от з присмаком шоколаду. Це не ароматизовані кави, але з присмаком шоколаду. Ну, ось скуштую. Зараз вона заварюється, я скуштую. І тут прям написано, що... Написано, що не рекомендовано для дітей вагітних і жінок. Що це тут повишений вміст кофеїну, не повишений, де ж я тут читала тільки що, високий вміст кофеїну, тому треба обережно її мені пити, цю каву. Ну, в общем, ще раз наголошую на те, що компанія 25 Coffee Roasters, це компанія, яка виробляє, вона не виробляє, вона доводить до смаку каву. Кава, звісно, в нас не росте. Кава в них дуже багато сортів, більше 40 сортів кави. Є чай, є какао, є аксесуари. І
хто дійсно от любить смачну ароматну каву, ароматні, дуже ароматні кави в них. І ви знаєте, тут каву як заварюєш, пахне так, як в кав'ярні. Дуже ароматні кави. Тому для вас, хто захоче спробувати, буде моя промознижка 20%. 20% це немало. Тому в моєму промокоду LIFE25 пробуде моя знижка 20% на каву от в пакунках. Знижка моя не діє на дріб-пакети і на промо і комбо. На комбо, там є в них такі набори, комбо-набори. От там не діє знижка. А на звичайну таку пакетовану каву, на чай, знижка моя діє. 20%. Це доволі гарна знижка. Це п'ята частина від всієї суми. Так що, хто любить смачну каву, по знижечці можете замовляти. От, а я зараз кава завариться і теж скуштую цю чудову каву. Сіла спокійно попити кави. Та я так просто, Діня там грається, а я думаю, поп'ю каву. А то щось якось сьогодні, наче погода така, ну, гарно, сонечко, але щось така сьогодні в мене немає, та сил немає чогось на все. От, і, ну, я зараз посиджу, спокійно поп'ю каву, тому що я зранку пила без кофеїну. Знаєте, без кофеїну кава, так, вона смачна, все так, як і ця, до речі, смачна кава, але ця, знаєте, більше тут гірчинка відчувається, чим кислинка. І така бодряща. От. Не робила дуже міцну, бо куди мені ще міцно. Смачна кава, ароматна смачна кава. Думаю, посижу спокійненько, поп'ю, наберуся бодрості, енергії. І не знаю, що я там буду робити. З цією бодрістю, енергією дзвонила батькові тільки, що ще обходу не було. Тому що я не знаю, що робити. Ну, по-любому, я поки Дениса не відвезу, ну, не посажу на маршрутку, то якби я прив'язана вдома. Так що каву, кому потрібно смачну каву, замовляйте. Ти... Оце без кофеїну, це взагалі знахідка. І це, я думаю, Альоні сподобається. Вона любить, коли кава з гірчинкою. А ця така і є, от кава з гірчинкою трошки. Ну, не так, що, знаєте, як полинь пити не можна. Ні, приємна гірчинка. Я ж п'ю її без цукру, тому мені навіть подобається оця гірчиночка, коли є. Так що посилання будуть. Зателефонувала клієнтка. Боже, я вже й забула, про що вам розповідала. Що ця кава, мабуть, що це Альоні більше сподобається. Ну, хоча й мені подобається, смачна кава. Побачу, якщо в мене тиск не підніметься після неї. Так що, кому треба смачна кава, то я посилання дам в описі до відео і в закріплених коментарях. Я дам посилання на інтернет-магазин і також напишу мій промокод, як пишеться правильно. І ви знаєте, я теж кожний раз я спілкуюся з менеджерами, тому що, ну, там наче є описи всіх кав, так, ви можете читати там, яка кава там з якими підсмаками, ароматами, але ж я спілкуюся з ними, я там кажу, я там хочу таку-то, знаєте, вони ж краще знають. От я їм цей раз написала, я хочу якусь, кажу, щоб менше була кислинка, більш з гірчинкою і з шоколадним присмаком. І от ця кава, вона така має такий, знаєте, трохи присмак молочного шоколаду. Тому треба з ними спілкуватися, і вони вам підберуть каву, яка вам до вподоби буде. Каву попила, релакснула, та думаю, треба щось зробити з цими, що я вчора купувала з цією курочкою.
Треба її довести до ума та замаринувати. Оббирати ось оці трошки колодочки. Ви знаєте, я все щось не пам'ятаю, по чому четвертини в магазині. Взяла на базарі по 95 гривень. Але ж ви знаєте, оці домашні, це бройлери. Домашні бройлери, це не курка, не сушка. От, і вони, я то так, коли є можливість, там доходжу до базару, то купую, то вони геть зовсім інші на смак, чим ті, що з магазину. Треба глянути буде, по чому, о господі, оце пір'я не повитягуєш тільки, по чому в магазині. Ну, вона, правда, я була в кінці базару, і вона така, ой, беріть, були по 120, віддам по 95. То я й не знаю, чи так, чи не так. То я взяла 3 четвертинки, замариную, і не знаю, що з ними зробити, чи їх стушкувати, чи їх запекти в духовці, коротше, не знаю. Чи стушкувати, може, ну, якби наче, думаю, що, мабуть, стушкую в цьому в мультиварці просто з овочами. Ну, там, з цибулькою, з морковкою. Так, все. Займаюся зараз, довожу їх до ума, поубираю оце пір'ячко, помию, поріжу і замариную. Фух, нарешті їх перечистила, перемила. І я їх зараз розділю. Тут четвертинки. Та я така думаю, зараз я його поділяю оці хребти. Хребти будуть на супчик, який собі треба поставити, зварити. А це м'яско запечу. Ну, ніжки і стегенці. А хребти повідділяю. Як уже ж вони повинні повідділятися. А те замариную. О, якраз і на супчики будуть супові набори отакі. І поставлю тоді супчик, зварю такий овочевий. Або, може, не знаю, може куплю сьогодні капустинку та тоді зварю борщ, бо вже давно борщу не було. Мабуть, скоріш все, що борщик треба зварити. Бо суп у мене був ось недавно. В общем, оце так і займаюся домашніми справами. Курочку мариную. Накидала тут, це мед, накидала сюди приправу до курки, ось гірчиця, мед, соєвого соусу трішки і приправи до курки. Оце в такому, наче ж все. Так, соєвий соус, мед, гірчиця, приправа, а і трішки капнула ще оливкової олії, щоб краще промаринувалася. І все, і залишу. Хай тепер воно в мене промаринується, це м'яско. Мабуть, таки запечу в духовці. Вийшли, веду його на зупиночку, поїде в школу приймати привітання з днем народження. Що? З днем народження, де день будуть в школі привітати і якийсь подарунок будуть дарувати. Да. Приємно. О, трошки. Ну так, да, це ти вже цілий тиждень не був у школі, да, день?
все, Деня поїхав, а я зараз зайду ще в Дерекат. На борщ треба купити капусти, цибулька в мене скінчилася. Та так, наче більше нічого. Так, цибулька ось є, 15,49 ось така, гарна. І капуста є, 14,99, ось якусь таку невеличку треба. Ось, ось така, бачите, яка пласка, оце дуже класно для квашення. От я тоді була, не було такої, от прям зовсім ось пласка капуста. А ось о, маленька якраз є така капустинка, о, щоб мені нашу здоровецьку на борщ. Ну, поки я в магазині, зараз візьму ще яйця, ось є ці фермерські, 48,30, трошки впала ціна. Яйця були, останній раз я брала 52 гривні, зараз 48,30. Зараз візьму такий десяточок. У мене вже, ой, чуть курку не прозівала. Поставила вже і курочку, запекла. Вроді ще й час не вийшов, а вона вже якось зарумянилася страшне. І борщик вже в мене доварюється. Якраз довариться борщик, та вже тоді і папі теж віднесу борщику. Він ото у нас супи не дуже любить, взагалі, вірніш, не любить, а борщі дуже любить. Він оце борщ може їсти і тиждень підряд, і кожен день, і, в общем, не надоїдає йому. То якраз, думаю, віднесу йому борщика, все, і ось о, курочка у мене теж вже готова. Трохи підсважилася шкурка, ну я шкурку викину. І все добре. Чекаю його дзвінка. Поки що ми домовилися з ним, що він мені должен зателефонувати повинен, коли ну, будуть вже ліки, які треба, бо мені раніше нема чого їхати, поки немає списку ліків. А сьогодні, знаєте, понеділок, день важкий, лікарі, там наради, оце все, то це може бути трохи пізніше. Бо вже зараз, мабуть, години дві, це без часів, як без рук. Я вже думаю, що треба годинники покупляти та повісити в кожній кімнаті. В общем, чекаю, коли це буде, не знаю. Ой, так гарно, що сонечко сьогодні. І хоча, знаєте, вітер такий прям буває поривами такими, як задує. Але все одно сонечко і вже веселіше якось. Я йду до мами. Зараз зайду до мами і тоді до папи в больницю. Тоді приїду ще додому. Та ще попрацюю, записалась одна клієнтка. Ну, в общем, це знову, знаєте, ото вчора в мене був такий день тюлень, можна сказати, півдня, да? То відпочила, а це зараз знову. Тиждень починається, і починається біганина. Тудим-сюдим. В общем, це так. Травка, яка вже зелена у нас, вже прямо от весна-весна. Зовсім. Ну, квітки ще, звісно, не цвітуть, але зараз час пролетить швидко. І будуть отут, буду йти, а тут будуть скрізь квіти. Квіти. А, сонечко гарно. Тут за будинками наче й вітру немає, то так більш-менш тихо. Вийшла я вже від папи з лікарні. Ой, я то, знаєте, як це, туди торбу, назад торбу ношу. Він, знаєте, мама каже, купи йому батон хлєбчика. Він кричить, я не буду їсти, забирай назад. Ну, коротше. Ой, та зараз назад занесу знову до мами те, що вона давала, він не схотів. Поки що виписка відміняється. Балакала з лікарем. Вони хочуть вже з цими розібратися легенями зовсім. От, а тоді вже, можливо,
буде виписка. 7 годин вечора, і я на сьогодні все. Щось аж підвтомилася за сьогоднішній день. Я вже відпрацювала, у мене була одна клієнтка, і от і думаю, попрощатися ж з вами треба. Так що це такий день пройшов якось так от. І денька, і день рождення, і зараз я навіть не знаю, що завтра він буде в мене чи не буде, тому що зараз вони сидять, ось я тільки що Альоні телефонувала, сидять вони, чекають хірурга, він на операції наче, і не знають, що там з тим пальчиком, і в нього там така проблема ще й на другому пальці, і не знають, що буде ще з другим пальцем. Ну, коротше, в день і день народження таке не очень. От, ну, в школі його привітали, подарували там якийсь подаруночок ще, ну, він якби цим довольний, і я йому подаруночок купила. Ну, якби я ще окремо і гроші подарую, але ж, ну, знаєте, дитині хотілося зробити приємне іменно в цей день, коли в нього день народження, а не потім. Так що, ну, так, день пройшов. До папи збігала, кругом побувала. День пройшов. Все, буду відпочивати, бо я ж кажу, що я сьогодні тож набігалася. Набігалася на завтра, якщо нічого не, то, ну, не трапиться, дай Бог, щоб нічого не трапилось, то завтра в лікарню йти не буду. Бо ліки я йому сьогодні купила на 2 дні. І, в общем, завтра в мене буде, якщо що, відбой від лікарні. Ну, побачимо. Дай Бог, щоб нічого не сталося. Ой, все, з вами на сьогодні буду прощатися. Зараз ще відео змонтую. І все. Так що вам всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.